До виборів мера Чернівців залишилося трохи менше тижня, тому деякі кандидати, аби отримати у власну підтримку більше голосів, не гребують адмінресурсом. Іноді навіть комунальники, які повинні стежити за чистотою та порядком в місті, за велінням керівництва, стають агітаторами. На цьому відео чітко видно, як представниці п'ятого жребу розклеють агітаційні плакати з зображенням одного з кандидатів на пост голови міської ради, у той час як прилеглі до комунальної установи тротуари залишаються неприбраними. Жінки не приховують, цю рекламу їм видали на роботі та доручили розповсюдити по всій закріпленій території. А хто вам дав, не скажете? Деякі приносять і мені. Сказали поліпити, ми поліпили. Ну хто сказав? Які нам сказали. Після того, як жінки зрозуміли, що розповіли зайве, вони тікають у напрямку того ж самого п'ятого жребу. Туди ж заносять агітаційний матеріал. Сам начальник комунального підприємства при зустрічі з нашою знімальною групою помітно нервує. Врешті-решт зізнається, ці дві жінки дійсно працюють у його установі. Але вказівки розклеювати плакати він не давав. У них з 8 часов до 10 перерив, так у робочому. Може, десь цепляли, але у нас нічого немає, ми не поза літкою. Хоча порушень у тому, що працівники комунального підприємства замість того, аби прибирати вулиці, розклеюють агітацію, не бачить. Проте і не приховує, він так само, як і кандидат, плакати якого розповсюджували його підлеглі, у складі нової більшості при міській раді. Я буду особисто за нього голосувати, бо я з більшості. Інша працівниця жребу переплутала свідків з агітаторами та похвалилась власною роботою. Виявляється, окрім розклеювання плакатів, комунальники розносили листівки і по домівках. Я бачу, що у вас теж? Так, ми теж. Ми добросовісно, квартира в квартиру, будинок у будинок, ми так добросовісно відробили. Що робите, так? Да? Ви тут вже куди? Да. Представники громадських організацій запевняють, використання керівниками своїх працівників у політичних іграх – це порушення закону. Це використання адміністративного ресурсу, коли працівники в свій робочий час задіяні в агітаційні заходи. Тобто це відповідно до адміністративного судочинства відповідальності. Минулого тижня активісти виявили ще одне порушення. Тоді розміщувалась реклама одного з кандидатів у громадському транспорті, що також категорично заборонено законом. Вони сподіваються, що кандидати знайдуть у собі сміливість вести чесну боротьбу і заради власних інтересів не лише не використовуватимуть адмінресурси, а й не засмічуватимуть місто агітаційними листівками.